Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Отже, стисло головне на ранок 19 травня. Україна почала використовувати далекобійні ракети «Шторм Шедоу». Це підтвердив міністр оборони Великої Британії Бен Воллес. Саме ці ракети Києву передав Лондон. «Шторм Шедоу» – це крилата ракета великої дальності, спільно розроблена Британією та Францією. Її дальність стрільби перевищує 250 кілометрів. Цього тижня британський уряд заявив, що передасть Києву сотні нових ударних безпілотників. Окрім того, про це наголосив і президент Франції Еммануель Макрон. Пошкоджений внаслідок російської атаки зенітно-ракетний комплекс «Петріот» відремонтували. Він повністю відновлений і в робочому стані. Про це повідомила заступниця речника Міністерства оборони США Сабріна Сінг. Для ремонту США надали Україні деяку допомогу. Варто зауважити, що російські Міноборони після нічної ракетної атаки по Україні 16 травня стверджувало, що нібито знищило ЗРК «Петріот» в Києві. Своєю чергою в повітряних силах ЗСУ відмовились коментувати такі заяви ворога. Найближчим часом питання Криму, кримських в'язнів і всіх українців на півострові виведуть на новий міжнародний рівень. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Напередодні 18 травня вшанували пам'ять всіх жертв геноциду кримсько-татарського народу. Далі пряма мова президента. Ради бачити, що створена нами Кримська платформа ефективно направляє спільну силу всієї нашої держави та кримсько-татарського народу. Ради знати, що наша спільна робота із Меджлісом приносить потрібний Україні результат. До речі, деякі дуже важливі спільні кроки готуємо вже на найближчий час. Росія погодилась на продовження терміну дії зернової угоди без виконання висунутої нею ж ультиматуму. Москва підтвердила продовження без будь-яких змін Чорноморської зернової ініціативи ще на 2 місяці, до 17 липня включно. Нагадаємо, в липні минулого року ООН і Туреччина уклали угоду про експорт українського зерна через Чорне море, щоб допомогти подолати глобальну продовольчу кризу, яку спричинила війна Росії проти України. У березні цьогоріч Росія оголосила ультиматум, у разі невиконання якого вона погрожувала вийти із зернової угоди після 18 травня. Зокрема, йдеться про підключення банку до SWIFT, відновлення постачання сільгосптехніки, зняття обмежень на страхування і на доступ в порти. Це було головне на ранок 19 травня. Продовжуємо. Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову. Я знав точно час, ми все знали точно. Секретну інформацію. Концептуально буде так. Ну, такого я ще не чув. Перемогою це все не зупиниться. Про яку вже можна розказати. Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів. Головний розвідник країни. Про секретне та особисте. Про що мріє Кирило Буданов? Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.